шкляна кабіна, через яку відображається майбутнє. Запорізькі авіабудівники створили унікальний для України гвинтокрил, що має надсучасну систему управління та моніторингу життєдіяльності кожного вузла машини. Коштують ці цифрові вигоди значно дешевше, ніж іноземні аналоги. Поки цей гелікоптер єдиний, та за потреби інженери готові налагодити серійний випуск. У величезному промисловому ангарі запорізьких авіабудівників кипить робота. Інженери докорінно модернізують гелікоптери Мі-2 та Мі-8. Осучаснити цей транспортник Мі-8, що здіймався у повітря ще за радянських часів, захотіли українські прикордонники. Віддати їм модернізовану машину інженери планують ще цьогоріч. Стадія зборки внутріфюзеляжної. Монтуємо агрегати, систему управління. Всі надскладні вузли та агрегати прискіпливо тестують. Це висотоміри, вказателі скорості, варіометри. От зараз конкретно перевіряється висотомір. Обороти двигателя отойдуть. Якщо дає погрешність, у мене тут цифри красні. Якщо зелені, все мир. Модернізація Мі-2 та Мі-8 – світова практика. Так усюди осучаснюють моделі, що майже відпрацювали свій ресурс, але ще готові прослужити. Серед клієнтів підприємства – Міноборони та Нацгвардія. Цьогоріч замовили 11 машин. Інженери кажуть, від попереднього гелікоптера лишається лише фюзеляж, цілісність та міць якого ретельно перевіряють. Усе начиння завдяки власному конструкторському бюро сучасне. У нас вже не тільки заміна двигателя йде, модернізація, але і заміна повністю бортової кабельної сіті, заміна редуктора. І от дійшли зараз до повністю модернізації так називаємої скляної кабіни. Українська скляна кабіна на важкому вітчизняному гелікоптері – це те, що нині активно обговорюють фахівці. Давайте пройдемо, я покажу більш подробно. Керівник проєкту Дмитро Носач з гордістю демонструє, що таке надсучасна скляна кабіна гелікоптера. Це означає максимальну заміну старих механічних приладів електронікою. Усі показники тепер на 5 моніторах. Найголовніше скляна кабіна – це голова нашого комплексу, система екранної індикації, індикатор скорості, углового положення воздушного судна, варіометр, тобто вертикальна скорість, наскільки швидко вертольот піднімається. Цей Мі-8, кажуть авіатори, багатофункціональний. Може перевозити до 13 тонн вантажів або, приміром, доправляти поранених до шпиталю. Скляна кабіна розробки київської компанії коштує майже мільйон доларів. І це у кілька разів дешевше за іноземні аналоги. Це 10, 12, 15 мільйонів доларів розробка даної системи. Гвинтокрил з українською скляною кабіною, що здатна працювати за екстремальних температур, єдиний і своєрідний. Нині завершать його сертифікацію. За потреби запорізькі інженери можуть випускати до 20 таких машин, аби лише було замовлення. Андрій Пощів, Артем Даженков, «Факти», ICTV.